Rytas ir vakaras, Adamas Mickevičius. Štai keliasi aušra už debesių vainiko. Mėnulis vakaras pasislėpė lėtai, prieš saulę rožė jau nušvystų gyveniai. Rasakė pašarą, žibuoklės lapus lyko. O Laura pažvelgė, priėjusi ištiko, pro langą atdarą ir tarė man jinai, kodėl jūs visi trys tokie liūdni? Mėnulis ir gėlė, ir tu, o kas nutiko? Kaip vakarė aš vėl į sodą atėjau, mėnulis toks šviesus ir linksmas patikėjau, žibuoklė vėsuma į atgijo tučtojo. Laura mylimas pro langą pažiūrėjau, gražesnė nei anksčiau, linksmesnė nei pirmiau, ir liūdėjau vėl širdis, kaip rytą jau liūdėjau. Адам Мицкевич, сонеты Крымские, Бужа. Здарта жагля, стер пресну, крик вуд. Шум завіє, голоси тривожні громади бомзу вишієнькі, остатні лі не мають ком верва очі зренькі. Сонце фаву сходжі, з ним решта надії. Віхір стрімфем завив і на мокре гури сношенце шіпентрам із морського дменту, як жончі, штурмуйонце в поламане мури, шлі жона помертві, увзавала вдвоні. Тайнов об'єнчивши і чужигнає щіпада, шмуден шипши і чмерчі, аби чмерчу отогнать. Ein Jüngling liebt ein Mädchen, sie hat einen anderen erwählt. Der andere liebt eine andere und hat sich mit dieser vermählt. Das Mädchen heiratet aus Ärger den ersten besten Mann, der ihr in den Weg gelaufen. Der Jüngling ist überdran. Es ist eine alte Gedichte, dem bleibt sie immer nahe. Und wem sie just passiert, dem bricht das Herz entzwei. She walks in beauty, like the night, of cloudless climes and starry skies, and all the best of dark and bright, need in her aspect and her eyes. Thus mellowed that tender light, which heaven to Gade day denies, and on the cheek and on the brow, so soft, so calm, yet eloquent, the smile that win, the tints that glow, but tell of days in good spent, a mind at peace with all below, a heart whose love is innocent. Тосканцю, ходиш наче тінь заклята, у сферах смутку з жалістю в очах, підводиться з душі твоєї жах, як з гробу вогняного форената. Твоя священа книга, мов розплата, мов смерті клич та скільки почуттях. Твоїх скорботи милосердя блага, що мглі горять, як зір сім'я креслата. О, бачу я, стоїш біля воріт монастиря, одягнений в порфіру, як і довкружний надвечірній світ. Що тут шукаєш, мов на правду щиру? Питає брат Іларіо в отвіт, до мурів пошепки говориш миру. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. В душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоении, и для него воскресли вновь и божество,